Приват Академія вітає вас, шановні глядачі. Період, протягом якого ми з вами не бачились, був насичений яскравими подіями, цікавими зустрічами, цінними здобутками. Це все закарбується в історії Національного університету Острозька Академія. Тож, доки події не втратили своєї новизни, давайте розпочнемо наш випуск. Канадський мільйонер, син талановитого педагога Рівненської української гімназії, благодійник Ераст Гуцуляк завітав до Острозької академії на зустріч із студентами. Молодь вишу буквально засипала мецената, що вже кілька років своїми благодійними внесками підтримує Острозьку академію різноманітними запитаннями. Про рецепти щастя та успіху від канадського бізнесмена з відкритим щирим серцем дивіться далі у сюжеті. З України Ераст Гуцуляк приїхав у Канаду ще зовсім юним. У руках була дерев'яна валізка, про яку потім не раз згадаю у своїй книзі, та $5. Починав фармацевтичний бізнес з кредитів, тепер продовжує його з мільйонами прибутку. Проте гроші не складає в мішок, а щедро ділиться з тими, хто їх потребує. Наука та освіта для пана Ераста чи не найпершому місці, тому його підтримка добре знана в Україні, а саме в Національному університеті Острозька академія. Канадський українець жартома називає ректора вишу Ігоря Пасічника чарівником. Тоді ті свої чари на мене пустив, так що витягну з мене 100 тисяч. Ну, і каже, будуємо вежу. Я кажу, а що коло вежі? Він каже, що і будинки будуть для студентів, там будуть і зали для науки і так далі. Ну і в кожній разі я вважав, що це є дуже вартісна ціль. І варто на таку ціль давати фонди. Цього разу Ераст Гуцуляк завітав до академії, аби перевірити, як триває будівництво. Мені завжди дуже приємно приїжджати сюди і бачити великий поступ, бо цей наш ректор, чарівник, зробив велику річ. Тобто, коли приїду, все щось нового, коли приїду, все щось бачу, розвиток великий. Сьогодні все щось має щось нового мені показати. І це, направду, є чудо. Я думаю, що взагалі ця Острозька академія – це чудо України, одно з чуд України. Я впевнений, коли ця споруда буде закінчена, це буде ще одне чудо архітектури, але сучасне чудо архітектури в Україні, коли сюди будуть приїздити туристи і дивитись не тільки старовинні приміщення Острозької академії, але й будуть дивитися оте чудо. Ще одна мета візиту гостя академії – спілкування з молодою елітою нашої нації. Його мудре слово торкнулося серця і свідомості кожного з присутніх у залі студентів. Ераст Гуцуляк радив молоді бути цілеспрямованими. З власного досвіду переконався, духом незламний той, хто вміє вперто підніматися після падінь. Ну і, звісно, просив кожного ненастанно вчитися. Наука – невичерпна сила, зазначив Ераст Гуцуляк. Ви можете бути бідні, можете все стратити, може хата згоріти, але науку, яку ви одержали, чи в університеті, чи навіть як підете вище і станете професійними людьми, або мільйонерами, або все-таки наука є дуже важна. Так що пам'ятайте такий заповіт. Попри значні статки, українсько-канадський мільйонер вирізняється неабиякою скромністю та щедрістю. В знак вдячності за благодійну діяльність, спрямовану у галузь української освіти, ректор Ігор Пасічник вручив меценату золоту медаль князя Костянтина Острозького. В свою чергу, фанат добрих справ, як його встигли прозвати рівненські журналісти Ераст Гуцуляк, пообіцяв виділити академії ще 100 тисяч благодійних коштів на розбудову другого корпусу, аби молодь мала достойні умови для навчального процесу. Хто за тим, щоб ще дати 100 тисяч? Мало. Ну, меншість, бачите, мало дуже. Так що, може, не треба? Не піднесли рук, якщо я не знаю. Ну, нічого, я думаю, що треба кошту вежу закінчити вже. Так що, дамо. Ця людина вірить, благополучне майбутнє нашої держави в руках у перспективної молоді, тому що сили допомагає їм. Запевняє, творити добро – справа нескладна. Виділені на благочинність кошти кожен раз повертаються йому сторицею.
Магістр Національного університету Острозька академія Оксана Пуховська стала переможницею фінального етапу першого міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. У фінальному етапі, який відбувся 5 березня, взяло участь 254 студенти вищих навчальних закладів зі всієї України. В п'ятірку найкращих увійшла і студентка Острозької академії. 22 травня переможців особисто привітав міністр освіти і науки, молоді та спорту України Дмитро Табачник під час урочистого нагородження на Чернечій горі в Каневі. Відомі науковці, справа та економіки Василь Нор та Вальдемар Вітлінський, згідно з рішенням вченої ради, отримали звання почесних докторів наук Національного університету Острозька академія. Ці професори виховали не одне покоління фахівців справа та економіки. На церемонії побувала і наша знімальна група. Звання почесного доктора природничих наук Острозької академії має обмежена кількість людей, зазначає ректор вишу Ігор Пасічник. Їх близько 20, проте сьогодні ця когорта науковців поповнилась новими іменами. Ще кілька років тому професори Василь Нор та Вальдемар Вітлінський повірили у перспективність новостворених економічного та правового факультетів і посприяли їх ліцензуванню. Колись вони стояли біля витоків утворення наших факультетів економічного і правничого, і ми вже тоді задумували дати цим людям звання почесне. Але в зв'язку з тим, що ще не було встановлення цих двох факультетів, ми не хотіли ризикувати, бо ці люди колись нам повірили, ці люди колись ставили підписи у те, що вони довіряють нам відкрити ці спеціальності. А сьогодні вони вже можуть побачити реальні результати своєї віри, бачити студентів, викладачів, когорту вчених. Вони підготували їх для Острозької академії, і сьогодні ми з задоволенням вручили їм дипломи. Вальдемар Вітлінський є одним із фундаторів Української наукової школи з теорії економічного ризику. Доктор економічних наук, професор. Розповідає, звання, присвоєне вченою радою вишу, є неочікуваним і водночас приємним. Вірить у подальшу співпрацю та розквіт навчального закладу. У міру своїх сил і можливості буду продовжувати і далі цю співпрацю з тим, щоб успішно вирішувати ті завдання, які сьогодні стоять перед університетом на сучасному, тобто, етапі. Щоби зберегти, примножити і передати наступним поколінням ті славні традиції, які були закладені понад 400 років тому. Василь Нор, доктор юридичних наук, професор, дійсний член Національної академії правових наук України. Свого часу він відмовився від кар'єри в суді заради наукової викладацької діяльності. Замість доповіді на правову тему теж виступив із зверненням до аудиторії актового залу академії. Я дуже зворушений тим, що якось Бог дав, що я долучився до того, щоб чуть-чуть щось допомогти, щось нести свою частку діяльності цього вищого навчального закладу. Ну, і я думаю, що тут з'являться нові наукові школи і в галузі економіки. І ми вже сьогодні з студентами говорили, таке буде розвиватись і наука ризикологія, і моделювання економіки, і в сільському господарстві і в інших галузях. Мантії та дипломи, вручені ректором академії, засвідчили почесні звання докторів природничих наук. Нога еліта побажали науковцям хор Острозької академії. Увага! Приємний бонус до навчального процесу можуть отримати успішні першокурсники Острозької академії. Далі пряма мова. Ми всіх цьогорічних першокурсників, які вступлять до Острозької академії, але будуть із далеких областей, ми абсолютно всіх поселимо в гуртожитки, в тому числі і контрактників. Але крім того, ті, що будуть вчитися на відмінно, ми вже закупили персональні комп'ютери. Кожен з них отримає персональний комп'ютер і буде ними користуватись протягом всього навчання в університеті, що дасть можливість їм здешевити навчання і разом з тим інтенсифікувати навчання. Фонд бібліотеки Острозької академії поповнився новими підручниками. 20 навчальних профільних посібників з телевізійної журналістики подарував студентам-журналістам доктор теологічних наук Володимир Ільчук. Тепер студенти отримали змогу поповнювати базу своїх знань без черг і суперечок у храмі книги. Разом із студентами підручник вивчала і наша знімальна група.
В час світової кризи молодь як ніколи потребує опіки, розповідає доктор теологічних наук Володимир Ільчук. Тому небайдужі науковці та церковні діячі піклуються, щоб книга «Основне джерело знань» була завжди доступною для студентів. Під час вручення 20 посібників звучали щирі слова та поради майбутнім журналістам. Тримайтесь правди, тримайтесь істини, тому що люди потребують правди і істини, тому що життя стоїть на правді, на істині. Брехня, вона така слизька і така негативна. І от багато нема чого сказати студентам. Хай би вони знайшли точку опори і сказали те, що вони можуть сказати суспільству, оточенню. Другого курсу студенти-журналісти обиратимуть профільну спеціалізацію свого подальшого навчання, а це телевізійна чи газетна журналістика. Тому підручник «Телевізійна журналістика» стане в нагоді тим студентам, що планують побудувати професійну кар'єру з мікрофоном в руці, і для тих, хто прагне поглибити свої знання у сфері журналістики. Постає вже питання про спеціалізовану літературу, яка вже визначає, ти буде не загальну підготовку, а ми в першу чергу робили спочатку основне навантаження пресинг на загальну підготовку, а тепер вже буде вже спеціалізована, вузька спеціалізація. І тому ми дуже раді, що нам сьогодні привезли такий чудовий подарунок. Троє найкращих за рейтингом успішності студентів отримують примірники в подарунок, пообіцяв декан гуманітарного факультету Василь Жуковський. Ці книги будуть дуже цінними і важливими, тому що для студента ніколи не буває книг багато, їх завжди мало. Чим більше підручників, чим більше посібників, чим більше різних поглядів на ту ж саму проблему, тим краще. Звісно, найбільш задоволеними подарунками залишились студенти. Розповідають, що тепер готуватись до екзаменів їм буде набагато простіше. Дуже приємно, що є люди, які спонсорують, які допомагають. Справді дуже приємно, що саме ця книга до нас потрапила, тележурналістика, як овця. Ну тому що ми по ній, вона є в нас в читальній залі, і вона в єдиному екземплярі. І коли ми готувалися до одного з іспитів, то в нас був просто такий маленький мікрошок, коли одна книга, а в нас 18 людей. Ну дуже приємно, що є такі люди і що вони нам допомагають. Сила книг і слова невичерпна, зазначив Володимир Ільчук. Проте найсильнішою з-поміж всіх друкованих джерел є Біблія. Саме до цієї святині меценат порадив звертатись журналістам щодня за відповідями з будь-яких питань. Ще одна приємна новина у студентському самоврядуванні університету. Нещодавно молодь вище обрала голову братства спудеїв Острозької академії. Цього року очолити цю посаду виявили бажання двоє учасників – студент третього курсу економічного факультету Віктор Артеменко та студент третього курсу факультету політико-інформаційного менеджменту Максим Шевчук. Шляхом таємного голосування очолив студентське самоврядування Віктор Артеменко, який раніше був головою братства спудеїв. У своїй майбутній діяльності вважає за доцільне відстоювати і представляти інтереси молоді. Планує запустити студентське телебачення і видавати інформаційно-аналітичний вісник братства спудеїв, а також святкувати День рідної мови щомісячно. Конкретні плани щодо саме розвитку братства спудеїв – це нові обмінні програми з європейськими країнами, студентське телебачення Острозької академії і школа молодого лідера студентського самоврядування і місцевого самоврядування, де наші студенти будуть отримувати консультації, тренінги від знавців у цій сфері і проходити практику в органах місцевої влади та обласної ради. Наш випуск добігає кінця. Обіцяємо надалі висвітлювати усі події, що відбуваються в стінах Острозької академії. Нагадаємо, випуски нашої програми маєте змогу переглянути як в онлайн-мовленні, так і у зручний для вас час на сайті каналу. Літнього настрою вам, посміхайтеся! Це був проєкт «Юват Академія» та я його ведуча Ірина Мороз. Дякую, що залишаєтесь з нами.